О 19.30 спецпроект «Ніч виборів» з Савіком Шустером. Теж на нашому телеканалі не пропустіть. Одразу після закриття дільниць о 20.00 Савік Шустер оголосить результати от власних екзитполів, про які ми вам нагадуємо впродовж всього сьогоднішнього дня по 12 містах України. І, власне, усі подробиці маємо можливість дізнатися безпосередньо з перших вуст. На зв'язку Савік Шустер. Бачимо вже його, ведучий програми «Свобода слова» з Савіком Шустером. Наші вітання. Розкажіть більше про, власне, і екзитполи, і про те, скільки людей займається обробкою всієї цієї інформації, не тільки. Добрий вечір, дорогі друзі. Ну, ми вже розказували, що у нас 70 операторів, які в кол-центрі обрабатують дані, які приходять з 12 городів. Як ви сказали, в кожному місті працюють наші соціологи. В общій сложності це 1500 інтерв'юерів. Результати будуть достаточно точными. Это примерно 2% погрешности. В принципе, мы точно поймем тенденции. Хотя мы понимаем, что в каких-то местах разрыв может быть меньше, чем 2%. Поэтому все же там знак вопроса останется. Но вот вы включились к нам, или мы включились к вам. Это наша такая уже предэфирная собрание, которое обычно очень нервное, и говорить много нам не очень хочется, потому что через полтора часа мы в эфире. Вот Дарья Тарасова, главный редактор. Что скажете, как у нас все развивается? Я, наверное, скажу, что это не то чтобы нервно, это, наверное, наиболее нервная подготовка к эфиру за эти полтора года, когда мы эфирим. Но это очень интересно, потому что у нас есть такие данные, которых нет ни у кого. Мы сможем рассказать, как голосовали мужчины, как голосовали женщины, как голосовали люди разных возрастов. Это правда воодушевляет от того, что мы это все покажем. Но тяжелее всего сегодня, мне кажется, человеку из нашей редакции Роману Шрайку. Ром, почему? Я очень внимательно следил за всеми социологическими опросами по всем областным центрам, по крупным городам. Я много писал в своем телеграм-канале об этом. И сейчас, когда я знаю уже почти конечные результаты, которые, скорее всего, не изменятся, мне хочется поделиться ими со всем миром, но я не могу это сделать. Поэтому приходится ждать до 20.00, когда вся Украина узнает вместе и с моими подписчиками в телеграме, в чем же это в конце концов все закончится. Потому что результаты есть и неожиданные, и некоторые, может быть, даже сенсационные. Ну, насправді, взагалі, наша редакція сьогодні багато додаткової роботи виконує, яка є більш такою широкопрофільною, ніж безпосередньо наша робота щодня. От у нас за стіною є кол-центр, де люди працюють в межах соціологічного опитування, в межах екзит-полів. Ми теж сьогодні на телефоні зі штабами, з кандидатами аналізуємо інформацію, тобто дуже багато додаткової роботи виконуємо, ну і такого досвіду виборчого теж в тому числі набираємося. Так что сколько осталось? 1 час 25 минут, и мы в прямом эфире. Я еще буквально пів хвилини хотів спитати про ще один проект уже з соціологічною групою «Рейтинг». Так, аналітика по тим питанням, які президент адресував всім українцям. Тут же ж теж, наскільки я розумію, є багато сюрпризів. Ну, вот этого я вам никак не могу сказать. Даже если я бы знал, я бы вам не сказал. Но тем более я не знаю. Я не знаю, потому что опрос, то есть экзит-пол по опросу президента проводит компания «Рейтинги», и проводит она для телеканала «Украины». Это мы с вами узнаем в 18.20. Вот я ничего не знаю, и никто в редакции из нас тоже ничего не знает вообще об этом экзит-поле. Ну, власне, дізнаємося безпосередньо в ефірі «Україна-24». Так, пану Шустеру, дякуємо. Нам теж всім цікаво. Саме так. Ведучий програми «Свобода слова» Савіком Шустером. Савік Шустер безпосередньо і його команда були з нами на прямому відеозв'язку о 19.30. Ніч виборів з Савіком Шустером на «Україна-24».